Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 29 червня. Ми знаходимося на території одного з приміщень, яке належить церкві Ковчег. І з Ігорем Йосиповичем, настоятелем, ми обговорили тільки що питання щодо підтримки і допомоги наших містян і громади в цілому по благодійній гуманітарній допомозі. Ми продовжуємо співпрацю. Це наші спільні проекти міської ради і церкви щодо підтримки. Ми ділимо людей по категоріях, щоб не було черг великих. От сьогодні в нас по плану отримують допомогу. Це малозабезпечені, одинокі, багатодітні. Протягом 2 днів, середа і четвер, вони будуть отримати таку допомогу. Далі ми визначилися, що це буде інша служба наша, управління праці соціального захисту, і це будуть та категорія, які, знову ж таки, найбільш малозабезпечені. Це люди з інвалідністю першої групи, це той, хто потребує допомоги і тяжко хворий. Все це буде сконцентровано і йти через управління праці соціального захисту. Тобто списки будуть формуватися там. І заявками туди також можна звертатися. Ну і ми обговорили про те, що велику роль у час війни військового стану у нас на сьогодні має це наше добровольче формування, і ми також добровольчим формуванням надамо допомогу, тому що вони працюють безоплатно, але все-таки винагорода від імені міста і від імені громадських організацій за те, що вони нас захищають тут на місці в тому числі, повинна бути. Я хочу сказати, що місто Лубни – це вже стало моїм містом. І до війни, і під час війни намагаємося зробити те, що можемо. Хочу сказати, що ці продуктові набори, вони досить, скажімо, такі, ну, 17 кілограм. І коштують вони 1142 гривні. Там 7,5 кілограмів рису, спагетті, м'ясні консерви, олія. І це досить, скажімо, я вважаю, гарна підтримка для сім'ї. Так, я дякую міській раді, міському голові Олександру Петровичу за співпрацю. Нам би було б дуже важко десь вишукувати тих людей. І робимо це для слави Божої. Це роблять віруючі люди. І на наше рішення, якій категорії людей ми хочемо допомогти, ми допомагаємо. Хочу сказати, і я б хотів би, щоб воно це було, що задача церкви, тобто основна, це все-таки проповідь Євангелії. І це, що ми робимо як добро те, що Ісус сказав. Каже, робіть добро. І в Біблії написано, роблячи добро, не занепадайте, тобто не ослабівайте. І ми хочемо це робити, скільки ми маємо можливість. Любимо Україну, молимося і працюємо. Благословінь. Продовження. До попередньої доби традиційно ми чергуємо на блокпостах і патрулюємо місто. Були порушення, їх ми намагалися і нам вдалося ліквідувати і доставити порушників до відділку поліції. Наслідки будуть повідомлені через декілька днів. По повітряних тривогах, знову ж таки, ми мали і довготривалі повідомлення про повітряну тривогу. І ще раз наголошую, що громадяни повинні під час тривоги намагатися перейти до сховищ. Вчора надвечір по одному із наших населених пунктів, село Вовчик, пройшовся буревій. До міста Лубни воно не дійшло, але от по Вовчику позривало покрівлі, випав град по частині села, і ми сьогодні силами комунальних служб, місцевих жителів, освітніх закладів, тому що десь за сотню тільки шиферин зірвало із школи по Вовчику, розпочали роботи. Сьогодні буде засідання комісії ТЕБ та НС, якою ми довиділимо шифер для того, щоб відновити дану покрівлю. Безумовно, такі випадки трапляються, і залишати один на один нам би не хотілося ні жителів приватного сектора, ні бюджетні наші установи. Продовжуємо отримувати і надавати гуманітарну допомогу, і в тому числі до тимчасово переміщених осіб, але
Шановні, той, хто проживає у нас у гуртожитках, ви знали і знаєте, що ми тимчасово надавали місце для проживання в гуртожитках, і до початку навчального року гуртожитки повинні бути звільнені, і люди повинні бути переселені. Тому підшукуйте місця, звертайтеся до нас у міську раду, і поступово ми повинні звільнити місце для проживання студентів. По Капелобний водоканал було відключення електроенергії, по першому водозабору, і води не було з 2 години до ранку. Але вже вранку, після 6, близько 7, вже вода була відновлена, і практично місто не відчуло того, що не було певний час води. За час війни у нашій громаді народилося 152 дитини, 79 дівчаток і 72 хлопчики. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!